Всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, скоріш за все, ви шукаєте для себе відповідь, чи потрібна вам психотерапія, чи ні. Я гештальт-терапевт і психотерапевт. І, можливо, цим відео я допоможу вам прийняти остаточне рішення. Перш за все, хочу сказати про те, взагалі, що таке психотерапія. Психотерапія – це робота, яка допомагає виявити та вирішити ваші внутрішні комплексні проблеми, а також виробити нові навички, мислення та поведінку. Тобто, іншими словами, психотерапія – це дослідження себе. Це коли ви поглиблюєтеся у свої внутрішні глибини, коли ви досліджуєте, хто ви, про що ви, навіщо ви живете, що для вас важливо, в чому ви особливі, в чому ви маєте якісь обмеження, і ви навчаєтесь розуміти все це і втілювати все це в життя так, щоб ви відчували себе задоволеними, щоб ви відчували себе впевненими, щоб ви знали, як обходитися з якимись вашими обмеженнями, травмами. Давайте почнемо. Першою ознакою може бути те, що ви застрягаєте у одній і тій самій емоції. Упродовж цього дня, чи ви помічаєте, що ви щодня, чи доволі часто емоція поглинає вас так, що ви не можете позбутися її та зрозуміти взагалі, про що вона. Друга ознака – це коли ви розумієте, що ви потрапляєте у одну і ту ж саму ситуацію, у схожі ситуації, коли ви ніби ходите по колу, коли ви ніби натрапляєте на одні й ті самі граблі, і ви розумієте, що все повторюється, можливо, з іншими, з різними людьми, але сама ситуація, суть того, що з вами трапляється, воно схоже. Це може бути ознакою якоїсь травми, так званого незавершеного гештальту, який потрібно завершити, бо так і буде те, що ви будете завжди потрапляти в ситуації, психіка вона буде створювати для вас ці ситуації для того, щоб ви завершили якийсь цикл, який в вашому мозку відкритий. Наступною ознакою може бути те, що вам важко приймати рішення. Це можуть бути будь-які рішення, серйозні, чи може навіть коли ви йдете в магазин і ви не можете зрозуміти і вирішити, якого кольору ковтинку купити, вам потрібно з кимось радитись, когось питати, як краще, що краще. Коли ви не можете зрозуміти, у вас немає контакту взагалі з баченням того, що буде краще саме для вас. Це також явна ознака того, що всередині вас немає опори, немає бази, фундаменту так званого, на який ви можете спиратися для того, щоб приймати свої рішення. І також це може бути ознакою того, що ви боїтеся брати відповідальність за ці рішення, які ви приймаєте. Четверта ознака того, що вам потрібна психотерапія, це низька самоцінність та низька самооцінка. Тут потрібно сказати про те, що це трошки різне. Самоцінність – це коли ви розумієте, що ви цінні самі по собі. Коли ви розумієте, що цінного в вас є, чим ви прекрасні, іншими словами. Слово «оцінка» каже само за себе. Тобто ви себе якось оцінюєте. Якщо ви себе оцінюєте погано, то це не означає, що ваша цінність, вона така ж сама. Тобто самооцінка може відрізнятися від вашої справжньої цінності. Якщо у вас так звана низька самооцінка, то це теж може бути привідом звернутися до психотерапевта. Ще одна ознака – це якщо ви часто відчуваєте тривожність. Якщо це така поглинаюча тривожність, коли ви не можете нікуди дітися від неї, коли вона неадекватна реальності, в якій ви знаходитесь, коли вона неначе ковдра вас окутує, і ви не знаєте, що з цим всім робити.
Тривожність – це дуже явна ознака того, що вам потрібно до психотерапевта, бо це може бути також симптомом якихось інших діагнозів. І з цим всім потрібно розбиратись. Але гарна новина в тому, що це може бути через те, що у вас є, як я вже сказала, якийсь неприкритий гештальт, і саме через це ваша психіка щось у собі там прокручує, те, на що варто звернути увагу і що ви могли би принести до психотерапевта. Токсичний сором або відчуття провини. Якщо ви помічаєте, що ви часто відчуваєте сором, можливо, навіть просто за те, що ви є в цьому світі, це явна ознака того, що ви потребуєте допомоги. Тому що цей токсичний сором, він може зупиняти вас взагалі від будь-яких дій, від зв'язку взагалі з реальністю, тому що дуже часто реальність, вона зовсім не про те, що вам є за що відчувати цей стид. Коли ви помічаєте, що ви відчуваєте провину, навіть коли десь всередині ви все одно розумієте, що ви не винні, але ця провина, вона так само, як і тривожність, окутує вас так, що ви не можете з нею вибратися, і ви багато чого робите не через власне бажання робити щось, комусь допомогти, наприклад, а ви робите це з відчуття провини. І вона також вас засмоктує, тобто вона стає така токсична, і ви помічаєте, що ви дуже багато робите того, чого ви не хочете. Це теж такий дзвіночок, що, можливо, в психотерапії ви зможете знайти, в чому ви все ж таки винні, чи є вам взагалі за що відчувати сором. Наступна ознака – це якщо ви страждаєте від якихось залежностей. Це може бути як алкоголізм, наркоманія, ігроманія, порнозалежність, куріння, будь-що, навіть якщо це залежність від людини, чи, можливо, контрзалежність, це залежність від незалежності. Якщо ви помічаєте, що ви не можете жити без чогось, і якщо ви помічаєте, що вам потрібно щось для того, щоб заспокоїтись, то це також симптом, і це також причина і запит на психотерапію. Розлад харчової поведінки – це також дуже розповсюджений запит на психотерапію. Якщо ви помічаєте, що ви дуже багато їсте, тобто ви переїдаєте, чи якщо ви не доїдаєте, якщо це у вас, можливо, анорексія, булімія, якщо ви хочете після того, як ви поїли, піти в туалет і всю цю їжу повернути назад, це потрібно звернути увагу. Якщо ви повечеряли, а потім вже думаєте, що ви будете снідати завтра, а чи не захочете ви їсти ще. Тобто, коли у вас їжа займає великий відсоток ваших думок, це також про те, що у вас є, можливо, розлад харчової поведінки. Для того, щоб діагностувати, чи є у вас розлад харчової поведінки, краще звернутися до спеціаліста. Ще один запит, з яким ви можете прийти до спеціаліста, це якщо вам важко будувати відносини з іншими людьми. Це може бути як романтичні відносини, дружні відносини, чи навіть відносини із собою. Якщо ви розумієте, що навколо вас немає людей зовсім, тобто ви самотні, це можливо про те, що ви чомусь не навчились, чи вам важко, чи вам боляче будувати відносини. Якщо ви знаходитесь у токсичних відносинах, якщо це нездорові відносини, і якщо ви це також відчуваєте, це також запит до психотерапевта. Якщо ви нещодавно пережили стресову подію чи втрату, якщо у вас ПТСР, це те, з чим спеціаліст міг би вам допомогти пройти через цей період, через це переживання, через цю втрату. Набагато легше все це пережити, осмислити і асимілювати в свій досвід і своє життя поряд з психотерапевтом. Якщо ви та людина, яка зараз переживає складний період, мені дуже жаль, і я вам дуже співчуваю.
Мені дуже хочеться сказати, щоб ви про себе подбали. Якщо у вас є можливість, то все це набагато легше і, можливо, швидше пережити поряд з іншою людиною. Особливо, якщо ця людина навчена, як спілкуватися з тими, хто переживає втрату, стрес чи ПТСР. Наступний запит до психотерапевта – це може бути депресія чи суїцидальні думки. Якщо у людини депресія, там взагалі може бути запит навіть на препарати для того, щоб полегшити свій стан. Якщо у вас є суїцидальні думки, чи ви думаєте про те, що, можливо, у вас є депресія, ви помічаєте якісь симптоми депресії, будь ласка, допоможіть собі і дайте можливість іншій людині допомогти вам. Тому що на практиці я знаю, що коли людина думає про смерть, про те, щоб себе вбити, про те, що вона не хоче жити, про те, що вона не може встати, наприклад, навіть з ліжка, якщо це про депресію, то це дуже важко. Це просто неймовірно важко в цьому перебувати в самотності, і це дуже серйозний запит на психотерапію. Ще одним запитом до психотерапії може стати бажання реалізуватись. Не завжди потрібно бути у поганому стані, у важкому стані для того, щоб досліджувати свої глибини. Ми всі унікальні, ми всі дуже глибокі, ми всі дуже цікаві всередині. У нас у всіх великий потенціал. Але іноді ми можемо не мати часу, чи, можливо, ми не вміємо досліджувати все це, що є всередині нас. І для того, щоб дізнатися про свої сильні сторони, для того, щоб навчитися примінювати їх у житті, можна звернутися до психотерапевта. Він також може з цим допомогти, він може вас провести за руку до того життя, яким ви хочете жити. Ви також зможете зрозуміти, які у вас цінності, яке ваше покликання та взагалі, як насолоджуватися цим життям. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, за ваші підписки. З вами була я, Вікторія, гештальт-терапевт та психотерапевт. І до зустрічі у нових роликах.